Особовий склад 13-го державного пожежно-рятувального загону залучається до розвантаження та видачі гуманітарних продуктових наборів на території Новогродівської територіальної громади. Також вживаються заходи щодо адресної доставки гуманітарних вантажів для осіб похилого віку та осіб, які не можуть самостійно прибути та отримати продуктові набори. Новогродівської міської військової адміністрації, від імені усіх мешканців Новогродівської громади, я хочу висловити велику подяку співробітникам ДСНС, які з нами поруч такий важкий час уже майже більше року. І це майже кожен день. Бійці ДСНС, вони допомагають і в розвантаженні гуманітарної допомоги, доставці. Далі розвозую її по населених пунктах громади, яких дуже зовсім небагато. І вони знаходяться саме на лінії зіткнення, лінії розмежування. Це і видача гуманітарної допомоги. Це ми бачимо, буває дуже важкі набори продуктові, як продуктові, так і гігієни. Тому ще раз низький уклін як керівництву, так і рядовому складу ДСНС за таку велику допомогу нашій громаді. Дякую.